вже штук 20 пролетіло. Не видно українського герба. Точно російські. Прямо над хатами. Прямо ось над хатами літають, падли. Полетіли в сторону аеропорта. Бомблять аеропорт. Чути, що йде бій. Вже штук 30 нарахував точно. Блядь, их тут реально дохуя. Вот еще летят. Это пиздец. Это просто пиздец. И таких штук 30. Капец, он седает. Седает, да? Да. Таких уже штук 30, наверное, пролетело.